За мужність і відвагу захисників вшановують в Кропивницькому. Спочатку містяни подякували загиблим героям, поклали квіти до підніжжя пам'ятного знаку Небесної Сотні та меморіальної дошки Герою України Віктора Чміленко. Продовжили на фортечних валах. Тут хвилиною мовчання вшанували усіх воїнів-земляків, які віддали життя за суверенітет України. Через дощ продовжили урочистості вже в обласній адміністрації. Захисникам вручили подяки, грамоти та відзнаки обласної ради за мужність і відвагу. Страна ценила, ну, как-то ценила на наше, не только мой, а всех, кто там был. Каждый внес свою лепту, и, в общем-то, приятно, что Родина отмечает. Я защищенный кадровый, собираюсь служить далі. Знаходжусь на службі з квітня минулого року, зато вийшли в квітні цього року. Зараз служимо, не буду казати, де служимо. Треба служити. Час зараз такий. Країна потребує, мусимо. Хто як не ми?